Станом на ранок, 22 квітня, у інфекційному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька знаходяться 36 пацієнтів. Лікарі та медичний персонал створюють усі умови для комфортного перебування хворих та їх швидшого одужання. Опалення працює, батареї теплі, пацієнти не скаржаться на те, що їм холодно. Якщо комусь холодно, у нас достатня кількість ковдр, температура повітря не опускається нижче від 22 градуси температури комфорту у відділенні. Побудували нову кисневу станцію, побудували нову розводку. В нашому відділенні ми розгорнули операційну, міні-операційна, яка використовується на ті випадки, якщо пацієнт, який перебуває на лікуванні у інфекційному відділенні і потребує негайного оперативного втручання, ми зможемо надати цю допомогу, не виходячи за межі відділення. Для хворих організоване триразове харчування. Їжу для хворих привозять гарячою. У спеціальних термосах страви зберігають відповідну температуру. За якістю приготованих страв ретельно слідкують. А що сьогодні в меню? Перше, друге, третє. Я ж не заглядаю бачки, я не знаю. Компот з сухофруктів, суп картофельний з гречаною крупою, салат із свіжої капусти і суфле з печінки. Перша страва. Потрогайте, можете самі рукою потрогати навіть термос. Видите? Да. Гарячий термос. Это сверху он горячий, не говоря уже внутри. Сейчас я вам покажу. Чтобы не было никаких вопросов, не может он быть, вот он опарует, видите, все в крышке, он не может быть холодный. У інфекційному відділенні в боксах, в залежності від їх конструкції, розміщують по два або по три пацієнти. Окремої уваги варта палата інтенсивної терапії. Тут будуть знаходитися ті, хто вимагає постійної кисневої терапії. Палата облаштована апаратами для штучної вентиляції легень. Також ми зробили три блока для проведення інтенсивної терапії. Це основні блоки наші на 6-7 ліжок, в залежності від того, який буде наплив пацієнтів. Маємо 16 точок доступу взагалі кисню для того, щоб пацієнти могли отримувати кисневу терапію. У нас в наявності три оксигенатори, які теж виробляють кисень, і пацієнти теж ним користуються регулярно. Чому? Киснева терапія входить у план лікування хворих, включаючи антибактеріальну терапію, включаючи дихальні аналітики. А пацієнти відділення, що йдуть на виписку, щиро вдячні лікарям за турботу і піклування. Здесь очень хороший персонал, доктора, медсестры, повара. Все очень горячее, вкусное. Медикаменты нам выдают бесплатные, таблетки, все бесплатно. Я очень им благодарна за то, что они меня вылечили, и я иду на выписку. Спасибо большое всем врачам, что вылечили, что была под кислородом, что не дали умерти, с их помощью все хорошо. Иду на выписку. Здорово, все нормально. Щодо матеріально-технічного забезпечення медичної галузі у Кременчуці, станом на початок тижня в наявності 12 апаратів ШВЛ, більше 400 ізоляційних халатів, понад 1000 костюмів біозахисту та майже 17 тисяч захисних медичних масок. І це ще не весь перелік арсеналу кременчуцьких лікарів у боротьбі з коронавірусною інфекцією. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.